Поляк єст суперчоловєком. Не через то, що он поляк найперв, а через то, що он суперчоловік найперв. Бог – самий великий Бог в агулі, в агулі. І он не може допустити, щоб люди, вибрані тим Богом, були якісь швернуті, якісь пердоленти, якісь не таці. І для того Бог їх кара, щоб вони були таці. Для того я їм і прошу, що зостань, поляк, почекай, послухай, курди, щоб не був ти таким прикладом, щоб твоя нація, твої діти не були теж, не повторювали помилок таких, як ти, наприклад. Пшемента на глупего, навіть для глупого поляка, відомо, що то для вагулі, для ідіота. А для Урбана то було нормально вже. Вітам поляк, не диві, що те речі, те темати, і забуйся поляка в Англії, і решта інших, о питаннях націоналізму, о тим порівнянні Англії, України, Польщі. О, і учекати стон, то ж мені не інтересно, буде займатися чимось іншим. А його треба в той монітор, попросту ренце вчискати, і така ренка віші, і ну, зостань, поляк, ну прошу, чи, ну 5 минут послухай, от чим я мою. Не, я пойду, я пердоля, що ти там гадаш, бздети рушні. А я, ну, пух ренком того, з того монітора. Січ, курда, і слухай, що чи мові. Так, що самі треба і захенцять, щоб вони щось услышали. Але коли б і услышали, то ніс до них не зачепище. Бо то сам такі темати, які не вивалуємо у поляка, причинного ейфорії правощі і ейфорії обарчання віни на когось іного, ніж он. І як в природі, і у звіжон, так і у людей, зграя, стая, кіде гони когось, то ейфорія у тій стаї, що вона когось стіга, обарче віном, просонки чоловічим. І втеді вона впадає в ейфорії, втеді там сетки пишемо, читаємо, обарчаємо, ми богатири, а ви подліна, ми єстечмо суперлюді, Убермэншен, а вы остаёшься Унтермэншен, we are the world, мы едем в Шенджи, нам все в коляна кланяемся, бо мы правоча, мы правдивость, свято того, мы суль, мы, we are truth, trust for us, идем мы до костёла и стаем еще такими на пол святыми, выходим из костёла и теж, поки до дому не дойдем, в світлі, свінцоне, промінюване свінтошем на возвишенні, між тих, які унтерменші, які війни за всістко. І так, нестети, поляці розпинтали, що зараз нова речовістость, яку поляці не хочуть приймовати. Мислим, що то кидеш, то запомнящи і зачне знов по-новому та ейфорія у них свінтоші, вишовши свого народу і єдноски, як он, тен поляк. Ну, це теж всіх націй стосується таке ставлення до християнської правди речовістої, не тільки поляка. Але то не настимпує, не настимпує. І он трачує то зауфання до свята, до тих людей, які йому внушали, впомпивали там світлость, там святость. Як працівник працював на фабриці, був кимсь там директором фабриці, а потім на мературі, і він такий, я був директором. Слышите, свинья, замкнище, курды, спердали, смерди, курды, я пердели, забежьте ты его, пшиша, тут разлял пшиську, насрал тем в базе, я пер... Не так то дословне, але то так выглянда. Для того мы и естечмы, для того, чтобы человек зачинал пшемонтовывать
переперовивач, прирабяч, пристраяч, прибудовивач себе на иный лад жичевистый, который барчий, ну, с жичевистошом едет по колее. Отож, поляце, vermin, skulking, fucking shit and etc. Many different skulls and oblige things against Polish people in internet. I seen every day in this level very huge, very olbrzymy. Niestety to trzeba przeżyć, bo to nowe relacje Polaków i Anglików. Nawet przez to, że ci sami Anglicy sami, no, po prostu okropnie pogardliwy, okrucieńsko pogardliwy naród. Może ich przodki i zasłużyli taką pogardę, pogardliwość, ale przecież po ile na ile my jesteśmy chrześcijanie, не только православные, люб там католицы, протестанты. На тиле и мы и повинны мешкать разом хуртом, а не ходить, же где я не естем, там есть Польска. То, что мне ближе. Люб Украина. Так что поляцы мы не учим, так как учим псевдонародовцы, псевдонационалисты в Польсе, шмауны, брауны, такие хоры особы, там, мишки, мики, решта, которые попросту, ну, как Брейвик, он в цели сидит, а те еще не в цели, а у себя в халупе, и они уж в тим припадку, таким, ну, угаже, в таким забужении психичном, схизофреничном, они чешем все тим шистким, что вырабяет, вырабя молодежь польска через их учение. То, я же говорю, что Брейвик в цели сидит, а чи в дому сидят. Та идеология значит так, что найперв ты поляк, а потом ты человек. И так, как с пелюх мачежинских, учение ойцовских, тих псевдонационалистов, в школах, всюду, так учим, ты поляк. Решта не існіє того свята. Бонч поляким найперв. А ми мовімо бонч чоловіком найперв, а потім поляким. І втеди, коли ти їдеш всюди, тебе приймуть не так, як поляка, не тільки в Англії, а як чоловіка найперв. І втеди і твоя нація, і твоя народовість бенже променювала человеченством, и тебе бендом приймували яко человека пожонтнега хоноровега, а не... И втеди ты можешь только потом, когда то удоводнишь людям, что ты добрый, файный человек, втеди ты можешь оповядать, что там оповедать, о своей польскоши, о жовнежах АК, о армії Людової, о Андерші, о тих, хто вальчив, о старих зажиточних, пожиточних віках, як там твоя людność, як твоя королівські крові, там люди, вакулі поляці мали щось спільного з тим народом, в кінчері якого, в краю якого ти знайдуєш, як поляк. І втеді можна знати спільний язик. Ну і то, що медіа польські тільки видажився той випадок страшний, як то повідіч, нещасний, то повідом, що ти кламеш, то ж така тенденція ханьби на поляків, а як то повідіч, ну то така тенденція ханьби на поляків, то повідом, слухай, ну то що ти роздмухаш ж в огуля, мені таці. Як ти мовиш, ну то так і тільки так нещасний випадок. І як по таким випадку мовим, що той поляк загинув, згинув тільки через те, що він був поляком. Власне, що в ті скорботні темати, ну не вольно так мандральство вивач. Але як все пшужучи чим от
tego przykładu z zaginięciem Polaka, to można z innego boku powiedzieć, że Polacy ginęły i giną nie przez to, że oni były Polakami, ale że ich zabili za, tylko za to, co, że oni były Polakami, a zabili za to, co Polacy były такими поляками, якими до того, что и дошло до забуйства. Я ж мовлю, що якщо поляці були б мешкали, ну, в святом світі, без окрученств, що там все лагодне, як на небі, то тоді так можна мовити, що курди, так ти попрошу, то ти дикус, як що ти так мовиш, як так можна мовиш? Ми ж мешкаємо в цивілізаційному світі. А я можу, ти теж запитаєш, де той світ цивілізації? Панство віджі. Де? В Англії, у кибіців, люб на Волиню, той світ цивілізації, люб в поліцаях, які разом с немецкими теж полицаями забили украинцев, до чего допроводило. И же, как я питам, же у украинцев питал, курды, але с теми ребятами треба добрым камерой, чтобы кто-то тримал микрофон, чтобы то было так, выглядало, ну, достаточно солидно. Же, панство, вот я питам у тебя так, Украина, слухай, там, Владик, любит, кто-то там. Слухай, ты бы забил человека таким самым способом, который он забил тебя. Ну, например, приклад, же он зажнал окротне твоих детей и жена. А ты пачешь на то вшистку и идешь теж в ответ ржнуть его дети и жены. Бо его самого теж трудно споткать. Ну, он так мовит, паче, ну слухай, то я не могу отповедить на такие тематы. Как мне можешь? Ты что, не маешь розуму? Мам розуму, але то досить так и скомпликовано, как все на серию мовить. Добже, отповедь что-то хочешь. Ну, мовишь же, власне же не. Ну, то так Латвии вшистко, за вшистко отповедит, же не. Ну, так власне не, же, бо мы, мамы, тут и виховання яке. Я потом питам, мамы там Зозак Раджецкий, терас украинцы, националисты, теж маем выхование патриотичное и в голову не дойде, чтобы что-то подобного. Але ж, как были тае морды, то были, и у кого что треба, у тих, которые представляли те поколение. Для того я то и питам. Они мовим же, ну, але что, украинцы были под зажонтами польски, и же ніби то так поляцы их и зробили такими. Власне же, то не оправдание. То тогда люб не было тих таких на таум скале, как оповедаем, ніби то відзи того окрученств на таком скале. Люб они были, але сось повинно было выволочь то, разладовывать то, то загаднение веку и еще наступного, допуки то не выйдет на яв, реально, не так до внимания, не так через были якие оповедзения политиков, которым хцом обарчить вином, они в задоволение то чуем, же пришло. Люб они пришли до якоїсь нации, оборчили вином и кпьем тим, кпьем, как Ева Семашко мовит. Они вешали, они ржнели, на плотах вешали, причинали флагом там червоно-чарною. То Кашпировська якась, то на намацує только на те забуство. И так и люди были в другие РП теж. Выкрывано очи, обчитано уши, języки. Прибивано людей до ścian. Пораненных вручано до... Люди się nawet modlili o to, żeby otrzymać w głowę kulę. Выкрывано очи, обчитано уши, języки.
Przybijano ludzi do ścian, poranionych. В Другому світовому польські шовіністи трактували Жечпосполіту як шанс повернутися до теми «Польська від моря до моря». «Від моря до моря». Першим заставив з хроніска мій дядек Стефан. За пару хвиль вручив і повідав, що всі вже нема. Що сон спалений, а в церкві залишилися ще тільки мури. То, що я побачив, трудно описати. Около будовлі з цегли, де був зі спостражаков, зараз дуже вели трупу. Будовля оточена дротом кольчастим. Забуйці виводили нещасних кобіт, мотали, плюнтивали їх варкочів з дротом кольчастим і розшелівали разом з дітьми. Розчислав Савіч, уродзонний 37-й, святок фізичної розправи над мешканцями України. Мама піднялася на... Матка стала на коляна, коли побачила, що іде цілий ланцюг польських бандитів. А мамин тато, мій дідусь... А тато ж матки, мій дядик, коли побачив то всього, вийшов до них напшу. Он був як той пташок, який мишляв, що відпроваджує від них загроження. І тим часом, коли підшедли поляці, то запитали у нього документ. Он як послушний чоловік підшедл до них і показав документ. Вони, коли побачили, що то українець, одраз шельнели йому в голову кумулятивним набоєм, вибуховим кулем. Перед зачинчим атаку батальйонами хлопськими на Сагринь, ви всі було 16 чоловік, самооборони, озброєними мишлівськими рушницями. Польське військо мало 500 обстріляних бойовників. Крутка валька пішла в довготривалу жеж. Порожньому оцену кількість забитих шацующе від 800 до 1200 чоловік. Цілком до 11 мая 44-го року в Хробішовському повітрі на Холмщині поляці скоїли напади на кілька десятків українських вщі. Трупами наших людей були покриті подвірки, огороди, поля. Матка, бабча, я, молодша сестра Халін цудом залишилися живі. Бандичі спалили цілу віч і забили всіх людей, які не вздонжили сховачу. Ходили по подвірках, відбирали півниці і коли когось знайдували, чинали масакри, починали гарло, обчинали кобітам перші, забіяли немовлян. Анастасія Крамник, 33-го року уродзення. Свідок масакри в общі Сагрині. Свідок різанини у селі Сагрині. Тобто поляці це ми собі вияснили. Хто ще то не вияснив, той може залишитися на другий рочник. Вже то, що впомповує ще з дитинства полякам, рівніш і українцям, не завжди то згадза з речевістим життям, вже задеклароване лоно швінтоши поляка в цілому світі. То означає, що поляк, полька, українець, українки можем сам оправдане ве всім. Вони сам світоч справедливіші. А чи сам там правда в тій справедливіші чи нема, то ж інні справи. Головне, що то задекларовано з дитинства, владом, школом, всюди, всім для поляків. І коли вони сходять в інний світ, поза свят школи люб своїх родичів, їх спотка зупевні і на свідомість того свята. І вони застають дуже здивлені, і голова притважаща на балаган і кабарет. Принаймні тут, і в Харкові, мує же до Польщі їхати не варто брати червоно-чорні флаги, символ української повстанчої армії. І рівніш в Англії виходить, що з польським ленгвічем лепій всюди не бути, а тим більше в таких містах, містечках, там, де сон вілі п'яний, молодіжі, ультранаціоналістичний, люб ультраздегенерований, кол патологічних, яких рівніш в школі учили, що вони такі самі, як і поляків в школі учили, що вони світоч нації. І то вказує дуже велике поляця, але означає тільки єдне, що не може бути так, щоб якийсь швір з забуженнями психічними, а лепій психіатричними, визначив національну політику польським і рух народово-шовий. А тим більше швентом, пшеляном, запольським в окропній вайці кривавий крев богатирів народових.
Кеды такі психічныя швіркі выкарыстуем багатаравародовых в сваіх фантазіях забужоных, то барзо падобне до таго, як выкарыстывала радзецкая влада і втэды, кеды они вальшывы в армії людовой, те богатыры. І втэды, кеды они скончылі вальке, як выкарыстуе і выкарыстывала та партыйна демагогічна, патосна, радзецкім губным, патосным та влада комуністична тих богатирів. Як рівніш і Вайда використав в фільмі «Катинь» тих, не, ну, просто тих богатирів, які вальшили теж за тяво польське. Не комуністичне тяво, але таки достало ще. Причеж не прийшла армія людова до Гданська, Колобжига, до Познання і до Прус, люб до Кашубов, і повідомляла, що то ж не наше, то ж народовим немцям не достанеться, соціалістичної республіки Німець. Вони ж то вальшили з надією, що то бенджі Польська, і такі комухи визначили границі, що то Польська, а не НРД. А Вайда в тим своїм фільмі визначив тим людовцям, щоб вони стріляли собі в голову, бо вони не виділи нібито, чи якби то виділи, але потім як довіділи, що нібито виділи, не виділи, пальнили, стріляли собі в леб через тих, які в Катиню були замордовані комухами, що вони на тих комухів, за тих комухів вальшили. Ні, вони вальшили за польським, і вони не спіскували на тому польському, не спіскували на маршалка Пілсудського, як то робив Роман Дмовський. Але що тільки поляці патологічні, політичні типи, які використовують символи і тважі богатирів народових для своїх психічних тих загривок політичних, швернутих, поганських і решта. Але є ще сум і не політичне, а тільки психоастанічне, ну, швіри, ну, діюче, у яких маємо патологічне забуження з дитинства, там щось люб з матком, люб з ойцем, сум такі великі заховання, виховання вдома, що людям молодим нема де ще подіч, і вони шукає в тих середовіськах народових, там, де хурт, сощ, якась ідея, їх чонгне там. І вони своїм мозгом патологічним теж з приймування того свята теж починаємо ганьбити тих образити народових богатирів Польщі. То значить, що то, що їх недорозвинентому мозгу не почує, щоб щось аналізовач, виніки, виводи якісь там черпач і далі провадзить своїм політики. Ні, ну, вони на то не здольні. Вони здольні тільки на то, щоб як от 3 чи 4 лята тому, пам'ятам, якийсь тваж в інтернеті, навіть не повім, в якій щечі, зачав з ним дискутувати. Так і на бздурав там, так і нам ганьбив, ну так і, ну, ідіотично. А я теж є ще трохи наївний був, що з тим кацапським смрудом, тим, ну, попорство польським то не назве. То поляк не повинен бути ідіотом. Ну, он то зачав, чи оно, чи она, то всичко вивалять. І дискутував, так неприємно. Я наївно теж захачував, що там в колеженстві якимось був. Але сенс іним, що то той робот кацапський, ідіота, люб середовіська патологічне з дитинства, якого там в дитинстві щось там його щось зробили, люб родиці, люб середовіська. І він земші були на ким. Ну, добре, він почав себе великим політиком і почав тим дискутувати. Але сенс в тим же у нього в образку його акаунті лого була інка, символ народової вальки за неподлеглость Польщі.
Втеді я мислял, що то його чи якась бабча, хтось з родини. Барзо мені то всичко збжиділо, так ненавідзонно тен образок, ну, з емоцій то так виникло всичко. А потім аж за місяць побачив, що то інка, що то символ народовий, Вальки Неподлеглашовий, символ, ну, гонору, польські, думи польські. І тен ідіота на якийсь місяць змусив мене, щоб я мислял, що то якась його там бабча, чи хтось якийсь так-то потворне відбираємо, як ту же навіть українці, вже поляці так і швіри, навіть не поляці, то як-то полякам можна на такі ідіоти назвати полякам, просто начепляємо у себе ті кацапи паскудські ружні тролі, начепляємо у себе символи, штандари народові, польські. І так і несом, так і плецом, от тважі, от імені польські. І вони є, що себе там називаємо, а ой, поляк, от польська тега, польська там, то так мусить бути, так польська хце, так то хце, так поляк хце, так крулік чи шиські, то самі вечір, розумієш, яка то огида. Так що поляці, якщо я мам імунний систем против того, то не значить, що всі маємо тен імунний систем против того. І кидаш то мовила, що пожитечні ідіоти, так які вони пожитечні? Ну, попросту, то в політиці вони пожитечні ідіоти, а то попросту паскудські швіри і губняжі, яких попросту, ну, не можна, не можна. То попросту мораль, забрання заказує називати то паскудство поляками. Ну і на іля те ідіоті не маємо попросту свого мозку, щоб аналізувати. Вони черпаємо з інших жрюдл, які створені сетками і тисячами, які удаємо під медіа, речевісти, правдиві, попросту реальні нібито медіа, створені в Кремлю. Вони то черпимо, бо вони в емоціях, так, щоб це якийсь довод. О тортурах, які теж були, власне, але на якому скалі, де, як, від кого, то ніц їх не дотиче. Головне, щоб вони щось вписали, паскудського відповіділи. І так, як гриби, а іля ідіоту в Польщі. Споро. Так само, як і всюди, їх дуже споро віле. Бо з того і творже ще з тих кремлівських ідіотів, тролей, а рівніш з недовиховуваних в Польщі теж народу скринцонего, теж творже ще і міф, і ненависть така народова. А то теж розмухуємо політиці, щоб дійти до влади. Ну, дійшли до влади. І що зараз? Маємо Орбана. І кого є, що вони маємо? І що вони можуть... Що робить зараз Польська для арени народової? Ну, вже білим расом своїм тільки консервує, акумулює. Вже не дає розпущити з тими шарнухами різними. І тиле. За Європою Польська не вальче, тільки зараз дзенькі Антоніо Мачерєвічу довольний бюджет акумулює для війська польського, для думи польської, найперв, а не для псевдонародовощової ганьби. Так що то поляці і є, і бива, принаймні, пшемента, то, що ще назива міжнародовим геополітичним політиком. Для Орбана то теж така пшемента буває, там, де він вправі ще згоджив ще. Ну, полякам то відомо, що то пшемента для наглупєго, навіть для глупєго поляка відомо, що то для вагулі, для ідіота. А для Орбана то було нормально, що
Война в Украине, ходжем российские войска, 10-20 миллионов едных до Сибири, тих укров, тих нас, так меня, всюди, кто здорово, позабияли там, позвозили там хинчиков, там, были, что, ну, круто. А полякам отдали часть территории Позбруч, например. Ну, не то, что там по нижче немцам, может, теж отдали что-то. Ну, что-то такого вымышляли, например. И то польское, и то там теж уж польские крули, там Антоні Мочаревича, там Анжея Дуди зменил, там Казимир Великий, Казимир, якийсь там теж 25-й круль польский, и оседлился во Львове. И что ну, робит он Казимир? Люпсас великий. Повесь, слышите, вы россияне спердали, чи ви сплутовуєш на бжидле? Росія, як, як? Ми вам територію українську золотвілі, а ви курви нас так знову випихаючи. Ну ми не випихаємо вас, курди, бо ви дикий народ, ми не хочемо з вами ні сміч дочинення. Ах так, курди, ах так. І вони знову починаємо кацапи, там кремльовці, шукач українців, в яких вчелич той дух народовашовий, національний, націоналістичний, може нацистський. І так вчелич, щоб то уж знов була жеж, щоб знов потурбовач, потрончич поляков і їх карач, покарач, наказать. За то, що вони отжисають цілий час тих глупих, зжатних, сам нормальні росіяни, сам, які на Майдані були, сам з ними нормально так, але сам і паскудські касапи, які перешкоджають жити навіть своїм нормальних росіянам і виховувач їх в духу кшучанським, там, щоб ті терени були, ну, принаймні, ну, не хінчиці мешкали, які теж бендом під своїм царем, а якось хоч ну, славяне, ми то хоч там трохи славяне, там того, але і татари теж, то ж зараз наші братя. Розумієте зараз, для чого ці псевдонародовці? Щоб змінити ком карти, мапи Європи, в чому ж? Але так змінити, щоб цей час нікому ще то не доставало. А тільки крев лява ще, а росіяни помпували собі за ніц. Тільки за те, що у них гуджик яндровий, помпували собі кишені на таких ідіотах, браунах, шмаунах, шміки, міки. Навіть на тих трохи глупковатих, але не повім глупковатих, дуже мудрих людях, походзонцях теж з народовашового лагера пілсуцького, пілсуцчиков, нормально. Але це ж у них самі швірує в мозку. Круто, так не можна. Ну от, наприклад, я цих курський мові вже в криниці. Вчора чи кидаєш. Ще це відзе, попросту, я попросту неможливо це слухати. Що мові. І тут, ну кидаєш, що мові там, зуд Deutsche Zeitung, Allgemeine Zeitung, Комсомольська правда. Прилицитовал же он супер ум мондрый, такий супер фаховец. Что, где, кедыш, в Шискове. А ту мове, и же ту на форуме у нас обецна. Тего, приличил, прилицитовал, там, все медиа свята. И ровнеж Russia Today, тут и сам обецна. По який хшан там обісрав, ще прибрашом боляться, та Russia Today, киди, та Russia Today кламала разом з то путиновська паскуда, то гувно, то бо папір той литовий, путиновський. А он там в криниці, в серце польське, курди, в серце міжнародового геополітичного мозку, політичного польське. Курди, ну то неможливі поляці, як ви ще то, ну, скринцення мозгове. Та Russia Today кламала на видаженнях смоленських. Замість правди, замість вибуху, власне же не повідом вибуху, але всі твердили, і поляці так п'яний лечив.
Так что и в двух тег уже поляцы, ну, ровнеж, как и украинцы, бардзо патерналистичный народ, духом и разумом. Для того их споткива такий сам лёс, як и украинцев, и решта, только же они теперь в НАТО, и у них нема Крыма такого, который бы, ну, бардзо ще сподобал ще Путину, люб иным швирам, которые нападают на нас и решта. И кеды, кедыш, вчешний, они кшучели, же украинцы. Так и вы, дачки, идиоти, ой, курда. Бачите, мы с англиками упрацуем. Нас англицы любим, кахаем. А вы с пожемом ниже стоите. В тем рангу европейским. Бачите, як мы. А теперь этот темат их бардзо гнембе вевнонч. И они не хотят с тем тематом не сметь дочинения. И учекаем от того, для того я им и прошу, что застань, поякс, почекай, послухай, курды, чтобы не был ты таким прикладом, чтобы твоя нация, твои дети не были теж, не повторяли помилок таких, как ты, например. Ну не ты, а ты кто же? Робим ты помилки. Бо зараз тен поля, который так гарджил до тих пор, може зараз потом еще бенджи гарджить, бо он ни с мозгу нема, опроч тих пихи и гордзення, погарди, же каждый украинец може повечь. Ну и цо, поляк, цо, неповодзення, так, цо, бедачки, з тей Англії, вас уж там... Добре, щоб не розкренцять, що лепі доходиш до меритум, щоб не дявав, щоб не заїсняв надлуга, принаймні, такий скренцонний погляд у поляка, молодого учня, що тільки він поляк, що він не може там щось робити, люб гларифікувати, славити, то, що не засінгу польської нації, народовоші, символом народових, народовощових. І так він скресований, так і з дичиць, що тільки польські. Тільки, ну, польські продукти, то відомо, купуй польське, як купуй українське, то так спарче українського і польського пшечемберця. Але вони їдуть до Англії, і там роблять то саме, тільки з таким поглядом. І тоді англійці всі бачать, ну, по що нам таці, арабові, такі, ну, скранцоны, псевдонационалисты, люди, которым наплюч на Англию, на наш исторический, там, решты, ружни. И они тоже намагаемся того позбыть. То есть мы выяснили поляцы, что разбавляйте, когда что-то там протестуете за себя, за польским, то разбавляйте флагами, символами того края, в котором мешкаче. Так что поляцы, с одной стороны, вещи же можно зрозуметь некоторых молодых поляков, которые подали еще под псевдонационалистичным бздеты, и приезжаем до Англии, там еще дичь, мовим же, так, англицы, вы, рудичи, крутцы, вы нас зрадили, вы нас в 69-м обещали нас обранить, а не обронили. Крутцы, что там еще, что там еще. Мы, наши там поляцы вальшивые за земли приехали до вас специально, просили еще и вальшивы. Для того вы нам винни, погруб. И примучи нас такими, как мы естешмы. А англисы так себе... Не тільки те здеправоване середовіське, патологічне в Англії, а й нормальне, англійці, родовіте. Так собі чешом і мишлем, курди, покажче, я це ви єстеще. А там статистик найбарджі гвалтом, пшестим чоши, вламань, крадежі, хорого публічного заховування, бомжа і решта, і англійці бачимо, то ви хочете, і мовимо, ви хочете так
powiedzieć, żeby my was przyjmowali takimi, jak wy jesteście, że wasze dziady walczyły, a wy tu nam takie paskudstwo wyrabiacie, szarpaniny w nocy, polonia około kościołów, to tak wasze Anders walczyły, to tacy wy jesteście i tak was ich przyjmować, kurde. Так что, несмотря ни псевдонародовцы, ни народовцы, никто не лучше поляков, чтобы они были, поляцы, достойны звания полякам, чтобы здесь не ображали еще на поляков, там, которые говорят, что мы хотим, чтобы почитать верши Сенкевича в Англии. Разом з Шевченка, разом з Гёте, разом з Шекспіром, а англійці повідом, а чиї то вірші? Поляків? Яких поляків? Які вони там лежать, які обрабували, які зволчили? Ну, не тільки поляці, ти ж руміш українцям, там можна так повідати. Які там, накоїли, наброїли щось, то їх вірші повинні англійці відчувати, як воно верховенство духу польського, духу цивілізаційного, чи кого, чиї вірші. І повім так, що поляк є суперчоловіком не через те, що він поляк найперв, а через те, що він суперчоловік найперв. Przez jego osobistość, przez jego świetną jakość człowieczą. Od wtedy on może tylko powiedzieć, że on Polak. I nie tylko, również Ukrainiec, Francuz, Anglik i reszta. Ty pokaż na początku, że ty i twój naród jest super, a potem nazywaj siebie Polakiem, jeszcze kimś. Бо часто так, що стид за тих, хто називає себе поляком, українцем, але таким по правді не є. Бо є просто звиклим швірком, який назвав ще кимсь, щоб заяснити в тим світі при своїй комплексі непевно вартоші. І тиле. Так, це поляці та фраза, що забили їх, забили тільки за те, що вони були поляці. Але і поляці учекаємо і прикшталцаємося на німців, французів, до тих багатших країв, теж тільки через те, що вони є поляці. І інші поляці теж щось робимо. Для того, щоб ці поляці були таці, які не хочуть бути поляками, які очікуємо від того назвіська і від того приналежності до поляків. Не тільки з питань мериторичних, фінансових, а є ще ідеологічні і сельветкові питання. І жидів забіяли. Ну, часто за видок, що вони жиді, але ж поляків не повір, що вони всі, вони ж пейси не носять. Для того поляків забіяли не тільки за те, що вони поляці, за тільки те, що вони розмовляють по-польську і решта. А жидів є, що забіяли за те, що то просто, ну не прикленство, а покарання Господнє. Бо Бог за те, що жиді відмовилися. То все в Библии написано за то, что жиди перестали слушать и приклеили своего Бога, которым дал им земле обещанное и сделал их своим увельбенным, песченным народом и обещал, что они будут самыми главными людьми этой планеты. Але również, как и в случае с украинцами и с поляками, не всем. Так, обіцяв Бог і так, окей, будемо витворювати билецо, нам все єдно, бо Бог обіцяв. Для того Бог і дає людям, полякам, українцям, жидам
англійкам ружне, приписи, по которым тен чоловік повинен жити, щоб зостать самим лепшим вибраним для Бога народом. І коли так, то не єст, то Бог, зачевище же тен свій народ, тих своїх дітей, которыми он повідчав, що то бендом самі лепші люди земі, вибраний мой народ, он їх робить такими, щоб вони соответствовали, щоб вони відповідали канонам боським, бо то Бог, самий великий Бог в огуле. І он не може допустити, щоб люди, вибрані тим Богом, були якісь швернуті, якісь пердоленти, якісь не таці. І для того Бог їх кара, щоб вони були таці, а не таці. Відповідали праву боскому, який он, тен Бог, то право учить для всіх народів. Для того і те народ поляці, люб жиді, люб українців, яких он вибрав, люб християні, повинен відповідати відповідальним канонам Бога Всемогущего. Тиле.